Друзі, вітаю, це Міта Хірай. Квітують мої квіти. Все дуже гарно. Це вже пообрізати треба. І дивіться, вчора садила троянди тут у дворі. І знайшла ще два безвременника, дивіться. Посходили. Це цей. Забула, як називається. Понасипався і росте. Забула. Так що в мене ще є. Туйки мої, можжевельники. Та, дивіться, трошки з цієї сторони гола, але вона розрослася вверху. Взагалі я ж, ну, це ще доросло, так що буду формувати згодом. Ну, навесні, мабуть. Ця туйка така гарна. Ялинка теж гарна. Трояндочка квітує. Згадала, рудбекія. І насівається, я залишаю, хай буде, хай розмножується. Дуже багато людей жаліються, що, ну, посадили і пропало. У мене, слава Богу, я купила на базарі, посадила, і бачите, насівається і маю собі. Не збираю, ну, не зрізаю насіння, хай розсівається. Вчора була в місті, купила сітку перця, такий. Не дуже крупний, але я не люблю дуже крупний. Такий середній якраз то, що треба. Хочу почистити і заморозити на фаршируванні. І купила слив. У мене є яблука там припорчені. Та й зроблю варення. Так що робота є. Перебрала перець. Тут крупніший, ціленький, гарненький, рівненький. Буде на заморозку для фаршировки. А це буду вже використовувати десь так. Тут мілки, є десь чуть-чуть. Цяточки якісь на ньому, тому цей залишу поки. Помила перець, тепер буду чистити. Я вже показувала, у мене така приспособа є. О, і все. Чистенько. Бистро і гарно. Не треба довго гратися. Все, раз, два і все нормально. Ось так. Дуже зручно. Ну от, почистила, приготувала зіп-пакети. І тепер викладаю зіп-пакети. Буває такі з гострими кінчиками, то з них їх зручно один в один кладати. А ці більш ступими такими. То. Але в один ряд буде достатньо. Якийсь менший. Ось так. І закриваємо. Все. І можна ложити в морозильну камеру. Тут в мене другий, це беушні, тому провіряючи, хорошо застібаються, бо буває, що не застібаються. І так само. В один ряд складаю, тому що так і незручно буде складати їх в морозильну камеру, і незручно закривати їх. Так, в один ряд.
треба буде трохи, то використаю один пакет. Якщо буде більше треба, то використаю два пакети. Це вже не наскільки страшно. Скільки треба, скільки будемо використовувати. Взимку буде як находка. Ага, бачите, погано держить. О, все. Ну і так далі. Ну, от попакувала, зараз кладу в морозильну камеру. І ось перемила сливи. І буду нарізати. Я люблю варення таке однородне, повідло. І ось, бачите, кісточка відстає добре. І нарізаю міленькими шматочками. Щоб вони розварилися і були однорідні. Ось так. Бачите, дуже добре відстає. Брала недорого, по 15 гривень. Це недорого. А сливове варення я люблю. Тому і чоловік любить, я люблю. Тому, я думаю, знадобиться взимку. Навіть просто до чаю. Є трошки такі прим'ятини, це нічого страшного. Все рівно я їх ріжу. Ну і так далі. Ну от, порізала. Думала з яблуками змішати, але передумала. Буду робити тільки чисто сливове. Засипаю цукром. І залишаю трохи, може на годину, півтори. Побачу. Щоб пустило сік, і тоді буду варити. Цукру сиплю на глаз і... Слива дуже солодка, то, я думаю, вистачить. І є ще в мене дві айви такі обрізані. Це мені вчора угостили мене. Тому, думаю, мабуть, я поріжу айву, яблука і груші в мене є. Дуже солодкі, дуже смачні. І все разом зварю, бо це варить дуже мало. А так буде все разом і буде добре. І сподобалось мені запечені овочі. Остався в мене був маринад, сьогодні ще печу, так вже буду сама їсти. Ну от, чищу айву і нарізаю теж маленькими шматочками. Я думаю, варення має бути смачне і ароматне. І грушки ароматні, і яблука ароматні, і айва. Тому... Це та, що казала, нічого консервувати не буде. Кожного разу щось нове. Це ще не все, я ще хочу щось закривати. У мене ще перець лишився, мабуть, лечо зроблю. Ну, це вже, мабуть, на слідуючої неділі. Ще трошки помідорів є теж щось. Буду дивитися, буду щось ще робити. Шкода, що мало помідор, думала, пасту зроблю, ну вже. В цьому році будемо купляти пасту. А, я згадала, що я маю робити. Я ще маю робити борщову заправу. Мені розповіли рецепт. Тому обов'язково з вами поділюся. Ну, а зараз нарізаю айву. Думала трошки, та й ось дивіться, яку мисяру нарізала. І груші, і яблук, айва під низом. Навіть не сподівалася, що, мабуть, прийдеться в другу миску пересипати, бо не вміщається вже. Теж засиплю цукром, поставлю, щоб постояло, пустило сік. Сливи, до речі, вже пустили, зараз буду ставити варити. Ну от, почти велика каструля. Засипаю цукром, хай пускає сік.
Як варити, вже показувати не буду. Буду варити за три рази. Як варять п'ятихвилинку. Тому на цьому все. Дякую за увагу. Дякую за підписки, за коментарі, за вподобайки. До нових зустрічей. Пока.